Володимир знайомиться із побутом курсантів коледжу. Наступного року до цього навчального закладу планує вступати його син. На Тернопільщині це єдиний коледж, де готують майбутніх військових. Воєнна дисципліна, підготовка фізична. Для того ми так вирішили. Не тільки наше рішення, а рішення сина. Нині у коледжі навчаються 250 курсантів із різних областей України. Катерина – одна з них. Дівчина розповідає, за 3 роки навчання не лише здобула фах оператора з обробки інформації та програмного забезпечення, але й стала сильнішою, як морально, так і фізично. Після отримання диплому планує здобувати освіту військового юриста. Моя душа лежить до військового, до військової форми, до України. Мати задоволення від того, що ти просинаєшся зранку, йдеш на ту зарядку, ходиш тут строєвою, вчиш той захист вітчизни, з автоматом ходиш, знаєш, де там що з чого складається. Треба мати власне бажання, якісь хисти до цього. Курсанти коледжу не лише готуються до служби у Збройних силах України, а й паралельно опановують цивільну професію. Нині заклад видає дипломи за 6 спеціальностями. Типовий вигляд випускника нашого коледжу. Перший критерій – це патріотизм, бажання служити у Збройних силах України. Можливість поступати в вищі військово-навчальні заклади на певних пільгах. Друге – це успішна здача ЗНО і досить великі знання, багаж знань загальноосвітніх предметів. Здобуті знання курсанти застосовують на практиці. Щоб курсанти могли якомога більше вправлятися у стрільбі, коледж придбає близько 10 пневматичних рушниць, макети автоматів та навчальні гармати. На озброєння цього року виділили 270 тисяч гривень державних коштів. Спочатку ми їм навчаємо теоретичні положення стрільби, порядку прицілювання, правильності прицілювання, а потім в цьому інтерактивному тирі проводимо практичне заняття щодо порядку стрільби, ураження мішеней різного роду. Цього року в коледжі планують запровадити нові спеціальності. Навчатимуть майбутніх командирів гармат, навідників, розвідників та операторів безпілотних авіаційних комплексів. Оксана Рогачук, Тарас Троян, Тернопільська область, 5 канал.